Рідне слово, скільки в тобі чарівних звуків, животворного трепету і вогню, скільки в тобі материнської лагідності і доброти, мудрості земної, закладеної ще славними предками. Що може бути дорожчим для людини, як рідне слово? Другий тиждень листопада – це український мовний експрес заходів у загальноосвітніх навчальних закладах. 9 листопада щороку ми відзначаємо День української писемності та мови. Протягом тижня у кожному класі Бродівської початкової школи проводились тематичні уроки та виховні години, присвячені життю, діяльності Нестора Літописця та його внеску в українську культуру. Традиційно в День української писемності та мови покладають квіти до пам'ятників найкращих популяризаторів українського слова. Тож і третьокласники Бродівської початкової у перший день тижня поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Учні Бродівської початкової школи під час Днів української писемності переконалися у тому, що сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене. Адже для них провели гру сходинками до успіху, а пізнавальна мовна вікторина у гостях у казки довела це повністю. Діти із захопленням відгадували зашифровані слова та відомі вислови про мову, а азарту додав дух змагання. Мовне багатство і красу української пісні та слова наповну розкрило свято «Одна родина», яке підготували із своїми вчителями учні четвертих класів. У святі взяли участь 6 кращих родин. Розпочався захід гарною піснею у виконанні Гудими Ганни та її бабусі Галини. А далі кожна родина презентувала свій рід та свої родинні традиції і звичаї. Василина Іщук розповіла про свою сім'ю та виконала пісню «Вечір на дворі». А підтримали Василину мама Світлана і бабуся Галина. Родина Кириків на чолі з татом Володимиром, бабусею Марією та Мар'янка виконали пісню та дуже цікаво розповіли про свій рід. Родина Марти Гуляйгородської дивували усіх старовинними вишивками, цікавими розповідями про кожну із них, пригощали присутніх паляницею з медом та й школі залишили подарунок на згадку. Євгеній Дзіньковський, тато учениці Юлії Дзіньковської, з особливим трепетом говорив про Бродівську початкову школу. Адже і він навчався тут, а тепер здобуває знання його донечка. Родина Дзіньковських разом із бабусею Марією також співали. Душевну пісню про маму виконали Анна Гудима і її мама Ольга. Максим Шуневич про свою родину говорив віршами. На свято хлопець прийшов із мамою Мирославою та бабусею Ганною, а усім присутнім подарував запального українського гопака. Та, як кажуть, щоб себе міг поважати, рідну мову добре треба знати. Тож кожна родина показала і свої здібності у розумінні фразеологізмів української мови, підбирали антоніми до поданих слів та відгадували, про кого або про що йдеться. Усі родини дуже гарно попрацювали і заробили необхідні бали. За результатами конкурсу перемогла дружба. Такий захід згуртував і шкільну родину та дав змогу дітям більше дізнатися про рідне слово, рідну пісню та мову. На завершення свята педагог-організатор Світлана Опальчук правильно сказала, що нас усіх єднають спільні ознаки. Ми полюбляємо носити вишиванки та їсти сало, у наших домівках лежить кобзар, а на стінах висять рушники. Ми вболіваємо за Динамо та Кличків. Нам не потрібні неонові міста, де вулиці без назв, а люди не знають, що таке по-батькові. Ми залишимось тут. Наші діти та онуки народилися тут. Тут ми, українці. Маємо сміливість серцем і душею сказати «Ми, українці». Хай усіх нас єднає належність до великого народу. Плекаємо всі разом ту мову, що дісталась нам у спадок від наших пращурів. І пам'ятаємо, що всі ми – одна родина. У присутніх склалося враження, що осінь поступила з місцем весні. Яскраві українські костюми, щасливі діти, веселі посмішки, українські пісні, багато квітів. Усе це зробило школу теплішою та затишнішою. А наприкінці тижня української писемності та мови для учнів, кращих знавців української мови, серед третіх-четвертих класів був проведений шкільний конкурс імені Петра Яцика. Тут не обійшлося без переможців.
Перше місце вибороли Максим Каплич, Марта Гуляйгородська та Стефанія Булка. Друге місце – Анна Гудима, Ростислав Барановський, Максим Яремчук та Павло Данчук. Почесне, третє місце отримали Остап Матлай, Богдан Блогуш, Юлія Дзіньковська, Олександр Козак та Артем Козак. Вітаємо усіх переможців першого туру конкурсу та бажаємо їм подальших перемог. Тож, тиждень української мови та писемності став справжнім святом для кожного учня школи.